Хочеться від вас почути безпосередньо настрої людей саме у Владивостоку. І що взагалі у Росії кажуть і думають, що вам вдалося зібрати яку інформацію щодо виборів президента України? Добре, дякую за те, що зробили такий собі бекграунд. Дійсно, я ще позавчора був у Пекіні, оскільки там живу, тому практично все знаю, що відбувається там, у Піднебесній. А ось щодо Владивостоку, де я знаходжуся по особистим справам, насправді, друзі, тут нічого не відбувається з приводу наших виборів, оскільки, як ви розумієте, Владивосток – це і Росія, але вона занадто далеко знаходиться від України. Тому люди, котрі живуть тут, абсолютно не цікавляться нашими виборами. Звичайно, вони знають, що ось десь ці дати йдуть вибори президента України, але щоб вникати в ці справи, абсолютно не цікавляться. Ну, власне, лише в готелі, де я живу, я почув у лобі українську мову в перекладі. Це киргиз дивився дебати, уривок дебатів і, власне, посміхався. Щодо сімей, щодо росіян, які живуть тут, не знаю, можливо, спілкуються, оговорюють. Це, напевно, так, оскільки по телебаченню, звичайно, висвітлюють всі наші новини, але здебільшого у місті, як ви бачите, де я знаходжуся, таких думок абсолютно немає. Пане Андрію, дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Я хочу, до речі, нагадати, що зараз Андрій Дрофа, кореспондент, знаходиться від нашої студії на відстані у 9694 кілометри. Мені показує навігатор, що їхати до вас автомобілем 127 годин. І навіть попри це, за такої великої відстані, майже 10 тисяч кілометрів, про Україну чують і знають. З одного боку, це дуже навіть приємно, що про Україну говорять навіть на такому краю світу. Дякуємо Андрію Дрофі, кореспонденту, який щойно був на прямому зв'язку зі студією телеканалу АТР з Росії, саме з міста Владивосток.